події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Коронавірус чи звичайна застуда? У Рівному дівчина захворіла після повернення з Китаю. Який діагноз поставили? Колишніх військових не буває. Запорізькі резервісти тренувалися відбивати атаки диверсантів, як упоралися. День бабака. Який прогноз зробив український пухнастий синоптик? Чому в Америці традиція під загрозою? 304 людини померли від пневмонії, яку викликав новий коронавірус. 14,5 тисяч інфіковані. Такі свіжі дані від китайського уряду. Світ бореться з поширенням смертельної епідемії. Яких заходів вживають? Докладніше Ольга Жадецька. Світ закриває кордони для китайців. До тих, хто вже перервав повітряне сполучення з Піднебесною, долучилася Нова Зеландія. Росія скасувала безвізовий режим з КНР, а країни, що завершують вивезення своїх громадян з Китаю, запроваджують 14-денний карантин для евакуйованих. У США для цього Пентагон надасть власні військові бази. Такі суворі заходи пояснюють тим, що інфікування може протікати безсимптомно. Саме такий випадок зафіксовано у Німеччині. Новий коронавірус виявили у двох громадян ФРН, яких чартерним рейсом доправили додому з Китаю. Щодо тих, хто повернувся з Уханя, ми припускали імовірність наявності інфікованих, чия хвороба проходить безсимптомно. У Франкфурті вони виглядали здоровими, але після інкубаційного періоду все може змінюватися досить швидко. Усіх евакуйованих громадян ретельно перевіряють та ізолюють. Авіакомпанії проводять дезінфекцію суден, якими ті летіли. А Італія, що першою запровадила надзвичайний стан, перевірила на інфікування навіть врятованих у Середземному морі мігрантів, яким напередодні дозволили спуститися на берег. Тим часом китайська влада інформує про завершення швидкісного спорудження шпиталю в Ухані, розрахованого спеціально для лікування уражених коронавірусом. І пацієнтів для нього не бракуватиме. Станом на 2 лютого інфіковано 14 380 людей. Нині ми маємо 2100 тяжких випадків, загальна кількість смертей – 304. Загальне число вилікуваних і виписаних – 328. Підозра на зараження у 19 тисячах випадках. Перший летальний випадок зафіксовано за межами Китаю, на Філіппінах. Така звістка неабияк збентежила мешканців архіпелагу. Владі слід було заборонити перельоти з Китаю до Філіппін, як це зробили інші країни. Зважаючи на те, що наша медицина не така вже якісна, нам слід бути дуже уважними. Особливо зараз, коли довкола стільки хвороб. А от жителі Китаю переважно випромінюють спокій. Попри те, що вимушено продовження новорічних канікул, скасування масових святкувань та відчутний спад туризму вже позначилися на внутрішній економіці країни, її мешканці стоїчно намагаються пережити лихо, що їх спіткало. Знаєте, я зовсім не хвилююся. Поки що я добре захищений і не ходжу до людних місць. Тож я не боюся, ані перебуваючи тут у Пекіні, ані в моєму рідному місті. Я і надалі вживатиму профілактичних заходів та дослухатимусь до вказівок влади та керівництва моєї компанії. Я трохи боюся, бо нині багато людей виїхало з міста і вони ще не повернулися додому. Якраз їхнє повернення становить великий ризик поширення інфекції для Пекіна. Тим часом фінансисти вже підраховують збитки світової економіки від епідемії. Через карантинні заходи міжнародні гіганти зупиняють свої заводи та торговельні мережі в країні. Та й купувати у китайських виробників, попри запевняння ВООЗ про безпечність посилок з Китаю, стали суттєво менше. Зважаючи на це, вже у цьому кварталі темп економічного зростання КНР може уповільнитися на 2%, а це втрата 62 мільярдів доларів. А також неодмінне гальмування глобальних економічних показників, що зачепить мало не всю планету. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». У Рівному госпіталізували дівчину, яка напередодні прилетіла з Китаю. Лікарі кажуть, для перестороги. Який діагноз поставили, розкаже Сніжана Сидорук. Інфекційне відділення Рівненської міської лікарні. У цьому боксі 22-річна Дар'я. Днями вона повернулася з Китаю, до лікарні звернулася сама, позанедужала. Температура високої в мене не була. Я просто вирішила прийти, перестрахуватися. Я почуваюся абсолютно здоровою, температури немає, тільки що першить в горлі і все. Дівчину медики ізолювали, бо вона приїхала з китайського міста Іу, що розташоване за 700 кілометрів від Уханя, де було зафіксовано спалах коронавірусу. Пацієнтку обстежили та взяли всі необхідні аналізи.
характерних скарг для коронавірусу, таких як там сильний кашель, підвищення температури чи утруднене дихання, таких характерних симптомів немає. Немає тест-систем для діагностики коронавірусу. Але згідно протоколу ми обстежуємо на інші віруси. До прийому тих, хто повертається з Китаю, рівненські медики запевняють – готові. Ми забезпечені повноцінним 100% одягом для роботи з цими хворими. Єдине, що це буксовані палати, і щоб нормально, наприклад, спілкуватися навіть з пацієнтом, було б дуже добре, і ми дещо хочемо зробити – це радіозв'язок. А це вже Рівненська обласна лікарня. Тут підготували спеціальні палати, ізолятор у реанімації. Сюди в разі підозри на зараження коронавірусом доправлятимуть людей із районів. В цій палаті є повітря стиснене і кисень з постійною безперебійною подачею. Таке обладнання застосовуватимуть у разі складних випадків зараження вірусом. Пацієнтів, перебіг хвороби, яких ускладниться пневмонією, рятуватимуть за допомогою апаратів штучної вентиляції легенів. Решту ізольовано лікуватимуть медикаментами, які знімають гарячку, головний біль та запалення горла. Лікар нас призначає, робить призначення, і ми першу невідкладну допомогу надаємо, беремо всі ліки, які знаходяться в цій шафі. Надання допомоги таким пацієнтам практично нічим не відрізняється від надання допомоги пацієнтам з вірусом грипу. Є різниця тільки в тому, що, на жаль, відсутня вакцина для лікувального процесу таких пацієнтів. Поки хворий перебуватиме в палаті, лабораторний центр здійснюватиме всі необхідні тести. Ось у таких захисних комплектах у Рівному працівники досліджують аналізи на виявлення збудників небезпечних інфекцій. Особи, у яких буде підозра на захворювання, будуть проби відбиратися, доставлятись в столичну лабораторію. Якщо такої змоги не буде, відправляється, як зараз це робиться, за кордон. Результати аналізів Дар'ї показали. У неї звичайна ГРВІ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне. Трьох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Від початку доби ворог 11 разів бив по українських позиціях, зокрема, з мінометів важких калібрів та бронетехніки. Про ситуацію на Луганській ділянці фронту у матеріалі Руслана Смещука. Передові позиції в районі Попасної на Луганщині. Днями лінію фронту намагалися перетнути ворожі диверсанти. На щастя, їх вчасно побачили. Дуже гарно спрацювали. Ну, буквально там вже підійшли впритик. І це помогло. Просто що спостережливість сама на спостережниках. Тобто хлопці не спали. Не спали, добре продивилися. Це пішло, була група з трьох чоловік. Один пішов окремо, і друга група, других два розсосредоточились, спробували там пройти через одне таке місце в селі, де люди там не живуть, де це таке, воно заросло, дуже складна місцевість, там розумієте. У них нічого не вийшло. Наразі тут відносно спокійно. Військові розповідають, що періодично їх обстрілюють зі стрілецької зброї, але не дуже активно. А от із снайперською загрозою справа геть інша. Проти нас почали працювати російські снайпери, які б'ють дуже точно, дуже прицільно. І, ну, ми це вже відчуваємо по своїх сусідах, що зліва, що справа. Наше завдання – добре спостерігати за самою місцевістю, чи де він може бути, де, ну, знайти спробу, якби влізти в його думки. І звідки він може бити? Військові не гають часу, вдосконалюють навички та укріплюють позиції. Є адекватний дозвіл на застосування типу зброї в відповідь. Але в основному ми не користуємося. Немає потреби зараз. Окрім спостереження, ми також укріплюємо свої позиції, розширюємо їх. Тобто також займаємося інженерним обладнанням. Проводяться тренування із бойової тривоги. Ось проведення підрозділу до бойової тривоги наразі. Також час від часу підрозділ виїжджає на різні стрільби із бойових машин, зі стрілецької зброї. Противник також укріплює свою оборону і облаштовує нові вогневі позиції. Інженерне обладнання не зупиняється. Тобто навіть взимку, навіть ось в таку погоду, ворог продовжує окопуватися, чути звуки роботи по скобам,
тобто ставляться бруси і так далі. Ворог розчищає перед собою, перш за все, видимість робить і вирубують посадки, облаштовують там нові позиції. Крім того, бойовики активно використовують дрони-розвідники і роблять це паралельно з безпілотниками ОБСЄ. В той час, коли місія ОБСЄ запускає свої безпілотні літальні апарати для контролю за режимом тиші, противник тим же часом запускає і свої БПЛА, які, так би мовити, прикриваючись місією ОБСЄ, здійснюють дорозвідку наших позицій. Із Луганської області Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Стрілецький день для резервістів під Запоріжжям. На одному з військових полігонів відточували навички ведення бою з диверсантами. Як усе пройшло, бачили наші кореспонденти. Спочатку – теорія. Добралися на розстояння кидка гранати, метрів 15 максимум. Все, закинули. А потім – практика. Закрутили, так? Так. Все, гранати і вогонь. Щонайменше 100 чоловіків на спеціальному полігоні Нацгвардії. І себе показують, і на інших дивляться. Повчитися є чому, особливо коли працює контрдиверсійна бригада. Із півсотні тих, хто на полігоні – ветерани АТО. Та порадами молодих інструкторів не гребують. Тактична підготовка – це така галузь, що там її багато не буває. Її завжди щось нове вивчаєш. І це найбільш важливо, на мій погляд, це найбільш важлива складова частина бойової підготовки. Це саме тактична підготовка, ну і саме медична підготовка. Медичній підготовці тут приділяється особлива увага. Медики кажуть, правильно накласти джгут повинен уміти кожен боєць. Час, за яке ми його повинні наложити, це мінімум 30 секунд. Максимум. І який стрілецький день без стрілецької зброї? В руках новітні натівські карабіни. Про такі тут поки що тільки мріють. Тому що автомат Калашников вже морально устарів. Він не може соревнуватися на полі бою з новим вооруженням. Тому хотілося б, щоб це все-таки вже вводили в війська. Такі стрілецькі дні для запорізьких резервістів, а ця бригада із більш ніж 3 тисяч осіб, проводять щомісяця, не беручи до уваги інших військових занять. Тож люди тут вмотивовані й навчені, кажуть командири. Галина Якушко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запорізька область. Невидимі кури. Офіс генпрокурора за поданням НАБУ відновив кримінальні справи трирічної давнини проти власників найбільшого в Україні підприємства з виробництва яєць. Група компаній, за версією силовиків, нібито заволоділа коштами на будівництво 2 птахофабрик, які так і не були зведені. Наскільки обґрунтовані ці підозри, з'ясовував Даніл Снісар. Мільйони квочок, мільярди яєць і півтисячі персоналу. Птахофабрика «Авіс», яку правоохоронці не можуть знайти, існує вже понад 10 років. Комплекс розташований у передмісті Кам'янця-Подільського. Виробництво повного циклу із зонами підрощування молодняка, промислового виробництва і власного комбікормового заводу. Будівництво було розпочато у 2008 році. Сам виробничий технологічний процес, він у нас складається. Це зона вирощування молодняка на 2 мільйона 630 тисяч поголів'я і 5 мільйонів 200 тисяч курних сушок. Виробництвом яйця на рік 1,6 мільярда. На сьогоднішній день ми поставляємо нашу продукцію, це маркети, локальні мережі на території України, а також експортуємо яйця за кордон. Ця птахофабрика та ще одна аналогічна на Херсонщині входять до групи підприємств одного з найбільших агрохолдингів України. Потужності займають 30% промислового ринку яєць, близько 70% ринку сухих яєчних продуктів. Яйця вітчизняного виробника експортують у понад 40 країн світу. У 2020-му їх стане ще більше. Компанія отримала дозвіл на поставки продукції до Еміратів та Японії. Нарощувати темпи виробництва на підприємстві вдається за допомогою сучасного обладнання, роботів та комп'ютерів. Яйцо поступає і вона ділить його на категорії. Тобто, відбирає грязне яйцо, біте. Чоловік тільки його ставить в ящички. Тобто, повна автоматизація. Також є тут роботи, які допомагають теж запаковувати ящики і слажувати товар на яйцо. Птахофабрика – об'єкт режимний, стороннім на територію вхід суворо заборонено. Усе для того, щоб уберегти птахів від хвороб та вірусів.
роботах. Фабрика працює в режимі закритого типу. Ви бачили, ми приїжджали через дисбар'єр. Всі люди, які поступають на наші працівники, вони обов'язково працюють в одязі, який предназначений для використання, спецодяг йде. І всі люди проходять через санпропускники, вони приймають душ і слідкуються за їхнім здоров'ям, чи вони не є розповсюджуючими, ну, не розповсюджують вірус. Ми не допускаємо людей, які не пов'язані з виробництвом, безпосередньо в приміщення. Це підприємство, яке насичує внутрішній ринок якісним продуктом. І ну, от важко собі уявити, якщо от це підприємство чи ще кілька подібних от раптом чомусь припинять свою роботу. Тому що це питання продуктової ще безпеки української. І це ще питання, знаєте, пожвавлення економіки регіону. Це дуже важливе підприємство для регіону як платник податків. Це багатомільйонні податки. Це хороший роботодавець. Через спроби правоохоронців реанімувати розслідування, керівництво агрокомпанії звернулося до президента. Про тиск на холдинг заявили й у Федерації роботодавців України. Адже в разі блокування роботи заручниками ситуації можуть стати 27 тисяч працівників агрокомпанії. Даніл Снісар, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Церковний скандал на Київщині. У селі Морозівка кілька прихильників ПЦУ відмовляються ходити до місцевого храму та звинувачують священника у непатріотичності. На захист батюшки стала сільська громада. У причинах конфлікту розбиралися наші кореспонденти. Антоніна – мати нашого захисника. Її син Дмитро 3 роки поспіль воював на Сході. Отець Миколай ніколи мені особисто і тим матерям, чиї сини там воювали, не відмовив. Читав усі наші записочки за здоров'я наших дітей, які воюють, за всіх хлопців, які воювали з моїм сином. Утім, матір ще одного воїна, Надія Попович, іншої думки. Вона каже, місцевий священник відмовився служити панахиду за її сином Денисом, який загинув на фронті. Ба більше, назвав його братовбивцею. На захист пан отця стала вся громада. Люди впевнені, ці чутки – неправда. Добре, вона хоче українську церкву. Ну, ніхто нічого не має проти. А батюшка тут при чому? Коли став цей батюшка, так тут у нас ну, благодать у церкві. Він про все село піклується. Як я міг назвати її сина братовбивцю, якщо до цього? Ось фотографія, я служу на її могилі сина Дениса. І таких служб було дуже багато. Звинувачення Надії Попович підтримують кілька односельців. Хоча ніхто з них, кажуть місцеві, навіть не ходив до церкви. Ми з громадою своєю, тією громадою, яка ходив в храм, вирішили, що ми переходимо в ПЦУ, пройшов час, ми так само громадою зібралися всі і сказали, що ми хочемо залишатися в Українській православній церкві. Таким чином вони залишилися за парканом, тому що з нами вони не хотіли. Один хоче до влади, друга хоче покерувати у церкві, третій ще щось хоче. І на превеликий жаль, обідно за тих людей, які дійсно патріоти, там є люди такі. І вони повелись на це. Уже майже рік жителі Морозівки не можуть порозумітися, хоча матері загиблого воїна співчувають. Я сама схоронила сина, я розумію, яка це потеря, який це біль. Це біль і тьма до самої смерті. Але на цьому фоні таке робити, я не знаю, як це так можна. Як можна? Як можна брехати нагло, брехувати чужу людину, чужу дитину, тим більше священника. Люди підтримують цю людину і йдуть до нього із відкритим серцем, так як він. Ця людина достойна працювати у цьому селі. Громада запевняє, вже кілька разів намагалася залагодити конфлікт, та все марно. Невдоволену меншість не влаштували умови. У нас є приміщення старої церкви, в якій багато років звершували богослужіння. Я їм говорив, що є вихід в ситуації. Ми даємо ключі вам від старої церкви, ми вам допоможемо всією атрибутикою церковною. У вас будуть свої прихожани, в нас будуть свої прихожани. Вони сказали мені, що ви підете в стару, а ми зайдемо в нову. Люди сподіваються, що їхні односельці припинять поширювати брехливі чутки і село знову заживе спокійним життям. Оксана Григор'єва, Леоніда Борін, подробиці телеканал «Інтер». Весна настане через 6 тижнів, а наступна зима також буде без снігу. Такий прогноз дав головний пухнастий синоптик України, харківський бабак Тимко Третій. Більше знає Світлана Шекера. На університетській біостанції в Гайдарах збираються люди. Все як завжди. Журналісти і місцеві чекають, коли винесуть бабака. Тільки погода аж ніяк не зимова. За всі 17 років прогнозів за такої погоди без морозу і снігу бабак Тимко пророкуватиме вперше. Люди подейкують, краще вже спитати, чи побачимо цьогоріч зиму. Але традиції дотримуються. Із хатинки дістають сонного синоптика.
Пухнастик мружиться і прогнозує. Ну що сказати? Тимка в шоке от такой погоды. Но весна будет продолжаться, и наступит тепло через 6 недель. Тимка прийняли до університетської збірної з футзалу, а ще цьогоріч вирішили дізнатися в нього, чи буде сніжною наступна зима. Бивака пускають до 2 промаркованих коробок, і Тимко тричі біжить у бік напису «Без снігу». Навіть не спокусився на морквяний букет, що спеціально поклали біля сніжної зими. 3 рази він побіжав, і навіть букет його з морковкою і з їдою не совратив, і не, так сказати, не заінтригував, тому... Посмотрим, ожидаємо без снігу. Тимкові цьогоріч виповнюється 3 роки, тож йому підшукали наречену, хоча, кажуть, до продовження роду він ще не доріс. У нас навіть був конкурс в прошлому году між Великим Бурлуком і Диканськими. Ну, победила міс Великий Бурлук. Вона була чуть помоложе, якраз підходила для нього. Тимко – бабах із норовом, любить солодке печиво і молоко. І, незважаючи на теплу зиму, піде досипати, щонайменше до середини березня. Це добре, тому що в це час просто ще трудно чим їх кормити. Сухий корм для них не дуже хорош, а нащипати їм траву, як вони щипають її в природі, ми не можемо. А сочні корма, як свекла, це все-таки теж не їх. Тому ми стараємося продлити це як можна довше. День бабака в Гайдарах уже називають українською традицією, і віщування гризуна під сумнів не ставлять. Щодо прогнозів погоди, наш бабак Тимко ніколи не помиляється. Це тільки погода підводить. За 2 тижні свій прогноз дасть львівська бабачиха. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. А в Америці День бабака під загрозою. Чому цього року зоозахисники намагалися зірвати свято і чи виживе традиція? Дмитро Анопченко про дивну історію, якої поки що немає розв'язки. Погода – вічна тема для розмов. Якою буде весна, теплою чи зимною? Це питання американців хвилює не менше, ніж рішення Конгресу щодо імпічмента Трампа. І запитують про це не тільки у метеорологів з їх суперкомп'ютерами, але й у знаменитого бабака. Точніше, знаменитому Філу, який живе на індичій гірці у містечку Панксатоні у Пенсильванії, що відомий ще й завдяки американській комедії «День бабака». Передбачити погоду, спостерігаючи за поведінкою пухнастого метеоролога, тут щороку намагаються ще із 1887 року. Правила прості. Якщо день похмурий і бабак спокійно виліз, зима скоро скінчиться і весна прийде ранішня. Якщо ж день сонячний, бабак бачить свою тінь і ховається, то і зимно буде ще 6 тижнів. Бачу свою тінь ще 6 тижнів зими. 2 лютого картинку з Пенсильванії звично передають всі центральні телеканали. Країну цікавить, що передбачить бабак. Здавалося б, традиція давня, традиція, яку всі люблять. Втім, зараз категорично проти виступили зоозахисники. Навіть конгресменів задіяли. Кажуть, бабаку не подобається, що його серед зими розтормошують і намагаються витягти з нори. Тому цілком серйозно пропонують замінити його роботом. Впливова міжнародна організація по боротьбі за права тварин не на жарт схвильована. Кажуть, бабак переживає страшенний стрес, коли його витягають перед натовпом. Мовляв, через це у пенсильванців вже котрий Філ. Бувало, що тваринку замінювали схожою. Згадали і знаменитий випадок, коли бабак мера міста покусав за вухо. Коли чиновник під час церемонії надто довго і міцно тримав Філа в руках. Місцеві тоді віджартовувались. Він справді був агресивним, можливо, просто розхвилювався, відчувши весну. Але екологи не здаються. Їхня пропозиція – дати бабаку спокій, а погоду нехай електронна іграшка передбачає. Її можна до інтернету під'єднати, тож і прогноз буде кращий, адже у бабака точні всього-то 40%. Але у Пенсильванії не просто образилися, розлютилися, кажуть, нікому не віддадуть свою традицію. Тож і сьогодні чекатимуть. А що передбачить бабак? Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І незадовго до ефіру з Америки надійшло повідомлення. Бабак сьогодні своєї тіні не побачив, отже весна, якщо вірити Філу, буде ранньою. Сконцентруватися на боротьбі з кліматичними змінами вкотре закликала світ Грета Тунберг. А ще звернути увагу на інших борців із кліматичними змінами. Приводом став російський скандал. З подробицями Олена Абрамович.
ця прес-конференція буде не про неї, заявила Грета Тунберг, вчергове зібравши журналістів. Послухати її прийшло чимало медійників, адже після численних визнань і номінацій, як-от «Людина року» за версією американського журналу «Тайм», увага ЗМІ прикута саме до Грети. Звісно, оскільки на мені так сильно сфокусована увага, це відволікає від кліматичної кризи як такої, від науки і особливо від людей, які теж хочуть бути почутими, тих, хто зараз із нами. Зібрала Грета віртуально через відеозв'язок активісток із Африки. Одну із них, Ванесу Накатте, з Уганди нещодавно дуже образили журналісти. Під час економічного форуму в Давосі, де вона звітувала про ситуацію в Африці, Ванесу вирізали зі спільної фотографії з Гретою Тунберг. Це демонструє, як нас оцінюють. Дуже образливо. Це найгірше, що будь-коли зі мною траплялося. Інформагентство, яке поширило це фото, згодом вибачилося за прикру помилку журналіста. Там пояснили, що фотограф мав на меті просто скоригувати композицію світлини. Ванесі після цього висловили підтримку сотні людей. І саме їй насамперед дала слово на своїй прес-конференції Грета Тунберг. Найбільшою загрозою активізму в моїй країні та в Африці є той факт, що на тих, хто намагається висловитися, не звертають уваги. І вони не в змозі розповісти свої історії. Якщо ми і надалі будемо так ставитися до кліматичних активістів із різних частин Африки, їм буде важко достукатися до влади у своїх країнах. Журналістів Грета попросила ставити питання лише своїм колегам із Африки. Цей континент наразі найбільше потерпає від кліматичних змін. Африка продукує лише близько 5% викидів парникових газів, але ми найбільше відчуваємо ефект. Як же так, про нас не розповідають у новинах, тоді як наш континент зіткнувся з найбільшими складнощами. Наразі на африканському континенті через нестачу їжі потерпають 52 мільйони людей. У службі ООН у справах біженців нещодавно попередили. Світові необхідно підготуватися до мільйонів біженців у зв'язку зі зміною клімату. І такі люди заслуговують на міжнародний захист. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». За що палестинці образилися на Трампа? Чому бджоли собору Паризької Богоматері не згоріли у вогні? Та яку роботу знайшла собі Меган Маркл? Про це та інше далі в нашому огляді. Палестина розірвала відносини із Ізраїлем та США. Про це заявив очільник автономії Махмуд Аббас. Заява пролунала у відповідь на мирний план щодо врегулювання арабсько-ізраїльського конфлікту, який президент Трамп представив кілька днів тому. Документ передбачає визнання ізраїльської юрисдикції над Єрусалимом та частиною території на західному березі Йордану, роззброєння бойовиків Хамасу в секторі Гази в обмін на фінансову допомогу палестинцям. У Пакистані оголосили надзвичайний стан через нашестя сарани. В уряді його назвали найбільшим за останні 20 років. До Пакистану комахи масово сунуть із території сусіднього Ірану. Під загрозою врожаї пшениці, кукурудзи та бавовни. Зарадити сільгоспкатастрофі в уряді не можуть через брак ресурсів. Потерпають і на сході Африки. Найгірша ситуація в Сомалі, Ефіопії та Кенії. Побоюються, що звідти сарана потрапить до Судану та Уганди. У воді не тонуть, у вогні не горять. На даху собору Паризької Богоматері досі живуть бджоли, які поселилися тут 7 років тому. Біологи хвилювалися, що після торішньої пожежі комахи не виживуть. Мовляв, хоч їхні вулики на 30 метрів нижчі від епіцентру пожежі, згубити бджіл може висока температура. Утім, з'ясувалося, що комахи не тільки успішно пережили пожежу, а й дали чимале потомство. Бджолині вулики встановлені не тільки на даху Нотр-Даму, а й на інших паризьких спорудах. Музей Орсе, опері, Великому палаці та театрі Комеді Франсез. У США вперше схвалили ліки проти алергії на арахіс. Це найпоширеніший харчовий алерген в країні, який може спричинити анафілактичний шок та призвести до смерті. Новітній препарат має назву «Палфорзія» та випускатиметься у вигляді порошку, який потрібно додавати до їжі. Упродовж півроку його доза поступово збільшується, щоб організм звик до арахісу. Від принцеси до експертеси. Меган Маркл вчитиме жінок, як удруге вийти заміж. Дружина британського принца Гаррі стане наставницею в канадському реаліті-шоу про друге весілля. Воно має назву «Я знову кажу так». До принца Меган була заміжня з американським кінорежисером Тревором Енгельсом. Вони разом прожили 2 роки. В команді експертів шоу також найкраща подруга Меган – весільна стилістка Джесіка Марлуні. За кожен день зйомок герцогиня Сасекська отримуватиме близько $600.
Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.